Наприкінці літа президент Сполучених Штатів Джо Байден звернеться до Конгресу з пропозицією збільшити витрати на підтримку України. Ви в Вашингтоні являєтесь тими людьми, які сплять і бачать, як уничтожить нашу страну і нашого президента. За рахунок додаткових коштів можуть бути профінансовані і деякі програми, які через обмеження витрат залишаються поза бюджетом. Нагадаємо, що після ухвалення Конгресом знакового законопроекту, який піднімає верхню межу державного боргу та водночас стримує федеральні витрати, низка оборонних об'єктів нижчого пріоритету, таких як танки, модернізація вертольотів і кораблів на суму 16 мільярдів доларів, може залишитись без фінансування. Укладена з метою уникнення дефолту угода змусила законодавців, Міністерство оборони та інші відомства Сполучених Штатів думати над фінансуванням проєктів, які останніми роками були доповненням до обов'язкової оборонної політики та законопроєктів про асигнування, та, як правило, затверджувались без обговорення. На Сполучені Штати запобігли дефолту. Після тижнів напружених переговорів і політичної драми Сенат напередодні остаточно схвалив двопартійний закон, який розблоковує ліміт держборгу США та встановлює нові обмеження на витрати. Голосування відбулося після того, як сенатори-республіканці отримали запевнення від демократів у тому, що домовленість не вплине на оборонні витрати США, зокрема, не обмежить допомогу Україні. Очікується, що вже в п'ятницю ввечері президент Байден підпише закон. Тим часом про його деталі і роль України поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із Конгресу. Катю, вітаю. Вітаю, Юлю. Думаю, найперше нашим глядачам буде цікаво почути, як питання підтримки України вплинуло на дебати навколо схвалення цього закону, підвищення чи розблокування ліміту держборгу. І чи врешті можуть позначитися скорочення витрат на допомозі Україні? Загалом, законопроект про держборг Сполучених Штатів Америки, в цьому законопроекті республіканці вимагали скоротити витрати на усе, окрім оборонного бюджету. Ба більше, витрати на оборонний бюджет республіканці вимагали збільшити. Щоправда, домовленості, якої досягли між Маккарті та Байденом і яку проголосували в Палаті представників, ця умова не була збережена. Відтак, коли документ потрапив до Сенату, сенатор-республіканець Лінсі Грем заявив, що в даному вигляді законопроект загрожує повноцінному фінансуванню американської армії, а також допомозі Україні. Сенатор-республіканець Лінсі Грем відмовлявся голосувати за цей законопроект, допоки лідери республіканців і демократів разом не запевнили, що гроші на оборону і, зокрема, на допомогу Україні будуть знайдені. Пропоную заслухати заяву Лінсі Грема просто зараз. War crimes on an industrial scale by Putin cannot be forgiven. Військові злочини Путіна, вчинені у промислових масштабах, не можна ані пробачити, ані забути. Я хочу сказати відважним чоловікам та жінкам України: допомога вже в дорозі. Людям Тайваню, які протистоять Китаю, живучи у його тіні, допомога вже в дорозі. Американським військовим, на потреби яких не було виділено достатньо коштів у цьому законопроєкті, допомога вже в дорозі. Три дні я та деякі мої колеги наполягали, те, що зробили в Палаті представників, було неправильно. Очевидно, правильно вимагати контролю за витратами. І в цьому законопроєкті дійсно є хороші речі. Але було неправильним погодитись на оборонний бюджет, який не відповідає загрозам, які над нами нависли. Ця поправка не виправляє законопроект повністю, але задає йому правильний напрямок. Дякую моїм колегам, що вислухали. Дякую за співпрацю. Перемога за Україною. Щоб запевнити республіканців, що гроші на оборону, а також на допомогу Україні знайдуться, лідер демократів у Сенаті разом із лідером республіканців у Сенаті виступили із спільною заявою, в якій запевнили, що буде розглянуто додатковий законопроект, який, зокрема, стосуватиметься збільшення оборонної допомоги для України. Пропоную заслухати заяву лідера демократів просто зараз. Республіканці в Сенаті були незадоволені обмеженнями, на які погодилися республіканці в Палаті представників. Вони сказали: ну, а якщо нам будуть потрібні додаткові гроші для України, якщо потрібні будуть гроші на інші справи, обмеження на оборонні витрати поставлені занадто низько, сказали вони.
Натомість ми, демократи, вважаємо, що обмеження на необоронні витрати поставлені занадто низько. Тож я та лідер республіканців МакКоннелл виступили із спільною заявою, що ми шукатимемо шляхи фінансування для речей, які дійсно потрібні. Для цього ми можемо використати екстрені видатки та інші способи, а також через регулярний процес асигнувань. Загалом це і так завжди було варіантом. Ось у цьому, власне, і полягає наше рішення. Тож, коли республіканці попросили зробити це, я сказав, так, це чудова ідея. Важливі заяви, Катю. А які загалом деталі цих домовленостей, як демократам і республіканцям взагалі вдалося домовитися і уникнути дефолту? І що потрапить під скорочення видатків? По суті, законопроект, погоджений у Конгресі, не збільшує борговий ліміт, а призупиняє усі процеси до 2025 року. Це допоможе американцям продовжувати виплачувати свої борги, але водночас це допоможе не завадити проблем, не завадити боротьбі за збільшення державного боргу, ліміту державного боргу майбутнім виборам президента у 2024 році. Своєю чергою республіканці досягли скорочення витрат у соціальній сфері, також у ковідному бюджеті, а демократи зберегли оподаткування заможних американців, а також спеціальні дозволи на зелену енергетику. Своєю чергою лідери як республіканців, так і демократів назвали цей законопроект перемогою над опонентом. Пропоную заслухати заяви після голосування як в Палаті представників, так і в Сенаті просто зараз. Tonight's vote is a good outcome because Democrats did a very good job. Це голосування є чудовим результатом, тому що демократам вдалося прибрати найгірші частини республіканського плану в цьому законопроєкті. Як я сказав з першого дня, це вимагало спільних двопартійних зусиль. Ми знали, що нам потрібно об'єднатися, щоб проголосувати відповідне рішення. Тож я щасливий заявити сьогодні, що ми ухвалили цей важливий закон. This is fabulous. This is one of the best nights I've ever been here. Це чудово. Це одне із найкращих засідань, які я коли-небудь мав, відколи я тут працюю. Я думав, що це буде важко. Я думав, що буде майже неможливо просто набрати необхідні 218 голосів. Але тепер я бачу зовсім новий день. Ми їх розбудили. Можливо, демократи дійсно слухали наші виступи в Конгресі, я навіть не знаю. Гарний оптимізм. Катя, 40 секунд лишається. Які наступні кроки? Жодний законопроект, погоджений в Конгресі, не вважається законом, допоки його не підписав президент Сполучених Штатів Америки. Власне, Байден пообіцяв зробити це вже сьогодні і також пообіцяв виступити о 7 вечора за Вашингтоном із спеціальним зверненням до американського народу. Але так чи інакше, можна казати, що Сполучені Штати Америки уникнули дефолту, дедлайн до якого був встановлений до 5 червня. Дякую, Катю. Дуже цікаво. На зв'язку із Капітолійського пагорбу була моя колега Катерина Лісунова. Понад 200 тисяч доларів чергову допомогу на таку суму зібрав та привіз до України американський фотограф із Каліфорнії. Джейсон Перрі вже 4 рази відвідував Україну від початку повномасштабного вторгнення Росії. Він допомагає українським волонтерам забезпечувати цивільних одягом та медичними засобами, а військових – тактичними аптечками на Донецькому та Харківському напрямках. За цей час каліфорнієць знайшов в Україні нових друзів, як в тилу, так і на фронті. Про волонтерство в Україні каліфорнійця розпитав Анна Костіченка та Павел Суходольський. 25-річна Анастасія Муцей служить тактичним медиком при інтернаціональному легіоні з 3 березня цього року. Рятівник. Зараз дівчина закінчує лікування після контузії, а тому має можливість побачитись в тилу зі своїм американським другом Джейсоном Перрі. Настільки важливо, коли ти розумієш, що ти не сам один в полі воїн, да? А є люди, які збирають, волонтерять донатять, і коли ти можеш просто приїхати. От сьогодні я, напевно, зробила трохи помилку, бо я йому трошки розказала жахів війни. Я дивлюсь, у нього на очах просто навертаються сльози. Каліфорнійський фотограф Джейсон Перрі вже понад рік волонтерить для України. З Анастасією він познайомився через її сестру Вероніку Муцей, яка очолює благодійний фонд у Нідерландах.
У липні минулого року я збирався в Європу по роботі та вирішив провідати своїх американських друзів в Україні та трохи познімати. Я знайшов фон Зайлен ван Врайхан та спитав, чи не потрібна їм допомога перегнати машини швидкої допомоги в Україну. Вони запросили приєднатися. Мешканець Сан-Франциско Джейсон Перрі – фотограф у четвертому поколінні. Він співпрацює з численними журналами та провідними компаніями у різних галузях. Йому небайдужа доля України. І з початку повномасштабного вторгнення Росії Джейсон використовує своє широке коло знайомств для збору коштів для України. Я використовую свої соціальні мережі для збору пожертв на медичні засоби. Я не можу купувати на ці гроші приладдя для зброї або бронежилети. Для цих цілей я витрачаю власні кошти. Я завантажуюсь, лечу до Амстердама, потім ми все складаємо у машину швидкої та їдемо до України.